були Божим народом, вони були дітьми Авраама, но про святість говорити не треба. Вони були рабами в Єгипті. Вони знали свої коріння. Вони знали, що вірили їхні батьки. Але рік за роком, 400 років, перебування в Єгипті цю націю як би знівелювало, розслабило. Воно її майже, так би сказати, вони ще трималися вкупи, але тиск був на них великий, і вони дуже і дуже стали холодні у вірі і слабенькі духовно. Но з приходом Мойсея почалася інша історія Ізраїля. Покажу, що ви тут були. Батько, це Даня. О, я зрошу поплачу. А язик показав? Звісно. Оля, вітаю. Так, знімаю, і тебе теж. Можу представити, вже там більше, взагалі сьогодні. Я всіх пам'ятаю. Павла, Сергія, Я спробую.